Волинська земля має багату історію та природу. Тут, за легендами, були перші осередки християнства на Русі, жило чимало князів, було написане Пересопницьке Євангеліє. Аби реалізувати свій туристичний потенціал, 5 сусідніх областей вирішили об'єднати зусилля у спільному проєкті. Так, з ініціативи рівненських чиновників з'явилась Волинь Туристична. Що саме Рівне бере на себе таку ініціативу? Все дуже просто. Через нас проходить найбільший транзитний потік, 5 тисяч лише легкових автомобілів щодоби проїздять повз Рівне, і їх треба зупиняти, їх треба перенаправляти по всій території Волині, по всіх 5 областях, тому що так от з траси, ну, тієї самої Київ-Чопчі, з Варшавки, не видно, що тут такий серйозний туристичний потенціал. Презентований проєкт – це насамперед інтернет-портал, що об'єднує туристичні об'єкти Рівненської, Волинської, Хмельницької, Тернопільської та Житомирської областей. Загалом до проєкту «Волинь Туристична» увійшло близько 200 об'єктів та 24 тематичні маршрути. Серед рівненських родзинок, які увійшли до топ-10 – музей бурштину, Острог, Дубно, поле Берестецької битви та, звичайно ж, Пересопниця. Саме в музеї першокниги і провели презентацію проєкту та розказали про його переваги. На порталі вся інформація систематизована. Кожному туристу на сайті запропонують маршрут, залежно від бажаного напряму відпочинку – від історичного до сакрального чи активного. Крім того, система розкаже про інфраструктуру, що є на маршруті. Дуже цікавий проєкт, тому що він полегшив уже роботу всім туристичним фірмам. Нам не потрібно вже самим розробляти маршрути. Ми можемо взяти добре складений маршрут. І взагалі для всіх людей, я думаю, які захочуть зацікавлені подивитися Україну, це дуже хороший проєкт. Наразі портал вже працює, але ще в незавершеному вигляді. Рівненщина зі свого боку зробила все можливе. Далі справа за наповненням сайту іншими областями. Вони мають вносити інформацію про свої цікавинки. Ідея гостям сусідніх областей сподобалась і до спільної роботи, кажуть, готові. На мою думку, це один із таких найважливіших, найзнаковіших кроків, які взагалі відбувалися в туризмі наших регіонів за останній час. Аби показати гостям, як треба залучати туристів, під час презентації в Пересопниці влаштували ціле свято з екскурсією, майстер-класами, концертом, поліськими обрядами та танцями. Стосується порталу, то наразі його перекладають російською та англійською мовами, а в майбутньому планують створити ще й версію для нетбуків та мобільних телефонів. Усе для зручності туриста. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».